Так, ну і на початку щодо анонсованої теми. Ганну в Офісі Президента назвали міста і регіони, в яких стан укриттів є незадовільним. Так, от ганебною і критичною називають ситуацію з облаштуванням укриттів в Запоріжжі, Сумах, Києві, Херсоні, Чернігові, Одесі, Миколаєві, Харкові, Конотопі, Білій Церкві та Дніпрі. Ну, а також в Конотопському районі Сумщини, Житомирському районі Житомирщини та, відповідно, Білоцерківському районі Київщини. Про такі результати перевірки розповів заступник керівника Офісу Президента Олексій Кулеба. Яка ж ситуація з укриттями в Миколаївській області, розпитаємо Віталія Кіма, очільника Миколаївської обласної військової адміністрації. І вітаємо вас у цій порі, пане Віталію. Добрий день. Так, ну, одразу перше питання щодо укриттів. За оцінкою очільника МВС Клименко, Миколаїв потрапив до переліку міст, де найгірша ситуація з укриттями. Чи так це, на вашу думку, і що можна зробити оперативно, аби все ж цю ситуацію виправити? Так, Миколаїв потягнув Миколаївську область за собою по якості укриттів, тому що там близько 69% проблем – це саме по місту Миколаєва, я маю на увазі область. Тому ми там опинилися в рейтингу на третьому чи четвертому з кінця краю. Цю проблему ми бачили і навмисно робили максимум жорстку перевірку, тому щоб виявити цю проблему. Вона, зокрема, через те, що внесли в укриття підвали, які були списані ЖЕКами 5 років тому. Тобто, і, звісно, їх не можна не привести до ладу, не щось з ним робити, але вони потрапили в список, що вони існують. Це помилка конкретних людей в місті Миколаєві. Ми на це будемо відповідно реагувати. Ну, от ви кажете, це проблема конкретних людей. На вашу думку, якщо буде посилена відповідальність чиновників на місцях, чи буде кращим цей ефект, чи це, власне, проблема байдужості, безвідповідальності, чи все ж таки це брак коштів? Ну, дивіться, справа в тому, коли нас бомбили, і ми всі люди дійсно там щоденно бомбили, знаходилися в укриттях, в нас не було скарг, тому що в нас кожен знав, куди дзвонити, куди бігти, і все це працювало більше року. Можу сказати, що ми трохи тут розслабилися через те, що докупували силу, праву частину Дніпра і відійшли, і тому в нас, можливо, ця ситуація так виглядає. Але це не означає, що не треба нічого робити. Тобто відповідальність посилення – це збільшить відповідальність на майбутнє, що дуже важливо, для того, щоб ситуацію цю покращити. Не тільки зараз, а на загал. Тому що люди мають мати вибір, мають можливість для того, щоб укриватися під час небезпеки. Тому будемо реагувати відповідно. В попередній інформаційній годині ми говорили з очільником компанії «Ясно» щодо складової нашої енергетичної і забезпечення електрикою, зокрема. Напередодні «Миколаївобленерго» повідомляло про відімкнення низки населених пунктів області від електрики. Це якісь профілактичні роботи на тепер, чи все ж таки область відчуває брак потужностей? Брака потужності на зараз немає. Відключення, я гадаю, я там знаю прям точно-точно зараз по причині, але я гадаю через те, що відновлення енергосистеми на області було проведено там на 100%, але це було зроблено екстреними методами. Тому, можливо, зараз приводять до ладу до поточного і ремонтують мережі на постійній основі. Це ми проговорювали з обленерго, і вони йдуть по цьому плану. Миколаївська область у нас нині готується, власне, до зими, ну, як і вся Україна, і навесні ми всі чули звернення урядовців не продавати павербанки, генератори, тому що наступна зима теж може бути складною. Чи, власне, ви теж закликаєте своїх людей діяти так і готуватися вже зараз? Так, пане Віталію, чи чуєте? Перепрошую, да, будь ласка, ви чули запитання? Да. Чи варто, ну, нам ще навесні цього року урядовці, зокрема енергетики, радили не продавати павербанки, генератори, якими ми запасалися напередодні минулої зими, так? І якою є ситуація щодо підготовки до опалювального нового сезону на цей рік, на цю зиму в Миколаєві і області? В Миколаєві вже проводяться штаби до підготовки до зими. Як цього ми робили і минулого сезону. Це звичайна практика влітку готувати санки на зиму. Тому на зараз проводяться ремонти заміни для того, щоб ми зайшли по плану в опалювальний сезон, як це ми зробили минулого року в найтяжчий час. Тому не думаю,
цього року буде відповідь, які проблеми. Ну, давайте змінимо тему. Спецслужби затримують дуже часто в південних містах – Херсоні, Одесі, Миколаєві – зрадників, навідників, інформаторів. І, власне, звичайно, в полі зору їхньому стратегічні об'єкти – порти і там імовірні локації з військовою технікою. Як сьогодні ви працюєте з цією проблемою чи проводите якісь профілактичні заходи? Профілактичні заходи? Це про підвал? Я маю на увазі з людьми. Можливо, так. Треба більш тривалу комендантську годину, можливо, там якісь рейди разом з Нацполом влаштовувати або військовими. Ну, розкажіть про це. Розумію. Сьогодні другий раз затримали навідника, який шукав інформацію про Південно-Українську АЕС, це Служба безпеки України. Заходи і профілактика ведеться саме тому, такий результат є в південних областях через роботу спецслужб. Тобто змінювати там порядок не треба. Ми вже там набили руку, скажімо так, як цим працювати. Тому є якісний і кількісний показник. Тобто робота ведеться, про це має казати, якщо захоче спецслужби, але це те, що робота йдеться по різним напрямкам і доволі ефективно. Так, робота триває, але так само робота триває в Миколаєві і області. Ну, ми принаймні сподіваємося щодо покращення ситуації з питною водою, адже після перевірки пунктів розливу питної води, це, зокрема, ваші тамтешні місцеві медіа повідомляли напередодні, в деяких пунктах були визначені незначні відхилення якості цієї самої води. Чи може це якось вплинути, скажімо, там на стан, здоров'я і взагалі що з питною саме водою? Чи можна вийти на, скажімо так, забезпечення саме питною водою через власні потужності, через очисні якісь споруди, побутові якісь приладі тощо? Дійсно, у 5 чи 6 пунктах, я не пам'ятаю, облтепло, які постачали воду, були показники понаднормові, але ми пов'язуємо це з дотриманням правил на місцях, на самої точки розливу, а не самої води, яку вона отримувала. Тому їх зачинили, зараз перепровіряється. Це не впливає на подачу води в місті, бо це там одна з там сотень точок, 5 сотень точок. А що стосується питної води, так, це дійсно можливість це є, але я не хотів це обговорювати навіть тоді, коли вона з'явиться. Ну і на сам кінець ще одне питання, тоді поставимо щодо ситуації з підривом Каховської ГЕС росіянам. Адже станом на 25 червня, ну, от, зокрема на Миколаївщині, залишаються підтопленими лісові масиви Кінбурзької коси, Снігурівської, Горохівської громад. І у пік підняття великої води на Миколаївщині було підтоплено майже 3 тисячі гектарів лісу, що ставить під загрозу, в принципі, лісовий фонд. Які перспективи щодо цього? Що нині робиться, ну, скажімо так, спецслужбами, ДСНС, можливо, в цьому напрямку? Щодо Кінбурзької коси, зараз не можу відповісти, будемо розуміти, коли туди наші збройні сили зайдуть, і ми будемо контролювати цю територію. Що стосується Снігурівської та Горохівської громади, вода вже скрізь відійшла, навіть від домівок і таке інше, ми повністю відновились, скажімо так. Що стосується по лісу, це не така шкода, як ми вважали, що може бути, через те, що вода відійшла відносно швидко. Тому щодо роботи в цьому напрямку, чесно кажучи, не можу відповісти, тому що я не пам'ятаю так, що опрацьовували по лісам, які затоплені, і що це є проблема, окрім Кінбурзької коси. Тому дайте час, я дізнаюся про це і скажу, тому що не пам'ятаю я проблеми, окрім Кінбурзької коси, серйозної, тому відповіді на зараз дати не можу. Ну що ж, будемо сподіватися, що все ж таки лісовий фонд і мікробіотика буде Миколаївщини, зокрема, якщо говоримо про вашу область, знаєте, природа в тому числі відрегулює сама себе, а ми допоможемо, чим зможемо. Дякуємо вам. Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами.